Догралися. На Чернігівщині прикрили гральні заклади. До Чернігівського міського відділу було звернення громадянина, який повідомив про те, що по проспекту Миру у місті Чернігові працюють два гральні центри. Правоохоронці негайно виїхали за вказаними адресами, та міліція виявила гральний заклад лише за однією з адрес. Де знаходилося 15 автоматів та сім комп'ютерів симуляторів. Діяльність відповідного середку азартної гри припинено, обладнання вилучено. Цього ж дня до міліції зателефонував житель міста Козелець. Була отримана інформація від громадянина, де повідомляло, що в місті Козелець теж за адресою здійснює свою роботу гральний центр. Міліція теж негайно виїхала, слідчо-оперативна група також задокументувала факт. Грального бізнесу складені відповідні матеріали. Цей гральний заклад також прикрили в обох випадках. Вже відкрито кримінальне провадження. Власникам підпільних азартних залів світить чималий штраф.